В житловому мікрорайоні Ізюму гурки техніки. Це рятувальники розбирають розбиту снарядами школу. По ній окупанти вдарили всередині серпня. Вот это все взорвалось, это было часа два ночи. Слышно было по всему району. На следующее утро, короче, одни ошметки валялись. Ничего не осталось. Учился я тут долго и знал всех. Жалко причем очень. Это начальная восьмая, а вот старшая двенадцатая. Ні той, ні той. Працює важка техніка, екскаваторами відтягують плити, які обвалилися після вибухів. Рятувальники не поспішають. Під завалами, кажуть, місцеві нікого немає. Тож загін ДСНС акуратно піднімає брилу за брилою. Кажуть, працювати важко, здебільшого морально. Тут стояла черга з людей, які чекали, коли ми розберемо, і вони забирали деревину для того, щоб опалюватися. Ну, це морально дуже важко, і ти просто думаєш, що ці люди пережили. Важко, коли приходять діти і дивляться, що відбувалося зі стінами їхньої альма-матері. Розбирати завали допомагають столичні рятувальники. Вони вже мають досвід подібної роботи в Бородянці та Гостомелі. Тепер допомагають в Ізюмі. Вони кажуть, на Харківщині їх зустрічали не гірше за військових. В Чугуєві на повороті там був блокпост, там були маленькі діти з іграшковими автоматами. Ну, вони з гордістю махали прапором України і державну. Ну, тобто це не можна передати такі емоції. Це було, я не знаю, ну. Ми знали, що нас тут чекають, і ми приїхали сюди допомагати їм. Півсотні рятувальників працюють у складних умовах і живуть тут же, як і інші жителі міста, без світла та газу. Вцілілі дошки роздають містянам, аби ті могли полагодити помешкання до холодів. Окна стеклі, до окон, то немає. Все розбите. Будь-яка деревина тут на вагу золота. Готують їсти прямо на вулиці, на власноруч змайстрованій плиті. Чорний від сажі чайник кипить увесь час. Ми гріночки готуємо. Так що так. З яйцем, солью і чай поки. А потім будемо картошку робити. Вчора нам картошку дали. Так що будемо робити картошку. У цій багатоповерхівці зі 108 квартир лишилося 42 людини. Хто умер, хто уїхав. Це болезні. Ну чого ще? Лікарств не було. Так що так. Пані Маргарита зі сльозами згадує, що довелося пережити її родині. Спочатку були самоліти бомбили. Зразу тут в торці у нас підвал. Всі побігли в підвал. Ми були з дочкою, внучкою, з мужем на бомбоубіжищі. Дві тижні там прожили. Три дні сиділи на стулках, спали. Внучка в коляске літній спала, тому що не було місця. 2000 чоловік було. Поміщення велике, ну. Много лежачих, пожилих, діток маленьких, очень маленьких, новорожденных даже. Все плачут, все кашляют, сыро, детки болели. Жутко, страшно было. На улицу старались один человек не выходить. Или два, или так, ну как в компании, два или четыре, чтобы если что, сообщить своим. Тепер же жителі міста страшаться зими. Топить зиму нечим. От це всі дрова. На школі, от там от посадки, за домом срубали сухого дерева. Йдеш з ринка чи откуда-то, збираєш дрова потихоньку по дорозі. І так кожен. Люди запасаються дровами і сподіваються, що скоро в місті з'явиться світло. І тоді стане легше. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».